Огидний російський пропагандист Володимир Соловйов закликав знищити Харків і Київ під час однієї з своїх телевізійних програм. Ця заява Соловйова, можна сказати, цілком відповідає тому розлюдненню російської влади і пропаганди, яке ми спостерігаємо після резонансного терористичного акту у Підмосков'ї. Так. В Росії і раніше були жахливі тортури, знущання над людьми, злочини однак жодний з радянських чи російських режимів не хизувався такими тортурами по телебаченню, сподіваючись на розуміння і радість власного суспільства. Ну і звичайно, тут заклики знищити Харків і Київ також відповідають загальному мейнстрімові. Хоча не відповідають логіці.